Родя затамував подих, коли у клас зайшла вчителька математики Віталія Максимівна. Здавалося, що дихання сперло і щось перекрило горлянку, не даючи навіть дихнути. Від того в очах на мить помутніло, і лише тоді, коли вдалося зробити глибокий видих, столи, шафа, дошка усе повернулися на свої місця. Бічним зором Родіон ловив на собі насмішкуваті погляди однокласників, але вдавав, що не помічає їх. За півроку від того часу, як до них замість математички, котра пішла на пенсію, прислали нову вчительку, все у його житті перевернулося. Алінка, подружка роді, перша помітила в ньому зміни. Він, як і раніше, зустрічався з нею вечорами, у вихідні тусувався в нічних клубах. Навіть щодня проведжав додому зі школи все було, як і раніше, і водночас інакше. Родіон чекав на уроки математики, щоб побачити нову вчительку. Йому подобалось в ній геть усе виразні очі кольору весняного неба, біляве хвилясте волосся, яке вона збирала на потилиці високу зачіску, тонка шия і маленьке, як у дівчинки, підлітка груди. Однокласниці хлопця кипкували з низького зросту вчительки, говорили, що в неї короткі ноги, і тому вона носить взуття на високих підборах. Але Родіону Віталія Максимівна все одно здавалася ідеально складеною. Вчителька пояснювала новий матеріал, але всі формули і досягнення науки здавалися роді нікчемними у порівнянні з тим локоном волосся, у яке запутався, пустотливий промінчик. Сонця й позолотив його. Родіон примружив очі, замилувавшись, як проміння пронизує наскрізь кожну волосинку, роблячи її майже прозорою. Як золота нитка, подумав він, замилувавшись світлими волосинками. Хлопець відчував блаженство, вслуховуючись у приємний, по справжньому жіночий голос Віталії Максимівни, аж поки його з цього стану не вивів, Алінчин поштовх ліктем під бік. Він тихо зіткнув, кинувши невдоволений погляд на сусідку за столом. Чого тобі? пошепки запитав він. Рота закрий, бо муха залетить, відповіла вона й підсунула йому ближче свого зошита. Переписуй, розстяпо. Уривок з роману Де жива свобода, читала я, автор Світлана талан.